Привіт! Знову рада вас вітати. Сьогодні, бачите, я така червоненька, тому я сьогодні буду пані Помідора. Готувати будемо з вами експрес-помідорки. Це улюблений рецепт, і всі мої вже друзі, якщо гукають в гості, то кажуть: «Лена, ну ти ж зі своїми помідорами прийдеш». Слухайте, помідори дуже корисні. Вони багаті на вітамін С, калій, фолат і вітамін К. Але найголовніше – це наявність потужного антиоксиданту ліпокіну. Вся користь в ньому в тому, що він знижає ризик захворювання на серцево-судинні хвороби і рак. Уявляєте? Тому дуже корисно, окрім вітаміну С, ще й ліпокін. Давно хотіла вам сказати, з Оленою Дяченко дуже швидко, смачно і легко готувати. Поїхали! Дуже давно йдуть розмови про те, що ж таке помідор. Це ягода чи фрукт? Ми не будемо замислюватись над цим, ми будемо робити цей корисний антиоксидант дуже швидко. Нам знадобиться 3 кілограми ось цих, цього сорту сливка, бачите, помідорів. Потім 3 зачищені вже болгарських перці, 100 грамів цукру, 2 столові ложечки, це суто від мене, я додаю, бо обожнюю соєвий соус, 100 мл оцту, 2 головочки вже зачищених від серцевинок чеснику, пучок один іде петрушечки, 1 кропу, оце я приготувала, 2 столові ложечки в нас буде соєвого соусу і 2 столові ложечки без гірочки солі. Зараз ми з вами будемо оцю ягодку антиоксиданту, дуже корисну на вітамін С та ліпокін, просто навпіл різати. Ось такий розмір ми різаємо просто навпіл. Дивіться, бачите, фокус, я вже в перчаточках. Це ми вдягаємо для того, щоб гігієна понад усе в нас, правильно? Тому не забуваємо, вдягаємо. От бачите, я пішла і вдягла перчаточки, і вам раджу. Це збереже не тільки ваш манікюр, ваші ручки, а ще й гігієна. Па-бам! Якщо ми ось таку за розміром помідорку ріжемо на 2 частини, то величеньку ми будемо різати на 4. До речі, що я хотіла вам сказати? Ще одна порада сучасною мовою лайфхак від мене, чому саме сливка. Я вам зараз покажу, чим різняться помідорки між собою. Дивіться, якщо ми розрізаємо сливку, ми бачимо тільки пупку, бачите? А це все в нас м'які ті бубочки. Якщо ми беремо інший круглий сорт, тут вже є ось не м'якоть, а сік. І коли він у нас замаринується, воно лишиться лише шкірка. Тому краще брати сливку, якщо ви хочете саме помідорки посмакувати, а не сок. Дивіться, що ми зараз з вами зробимо. Ми візьмемо наш блендер. Донизу ми покладемо чесник. 2 головки вже зачищені. От, поріжемо з вами перець. І нашу зелень. Це ми все блендернемо. От, а поки воно буде блендер робити, в нас буде готуватись маринад. До маринаду в нас піде 2 столові ложки соєвого соусу, 100 мл оцту, 100 грамів сахару і 2 столові ложки солі. Все.
ми з вами нашу зелень вже переробили. Бачите, яка красота. Від мене порада. Часник, перець ми дуже-дуже дрібно робимо, а петрушку та кріп ми робимо не дуже дрібно, тому що вона дає забагато соку, а нам хочеться, щоб коли ми доставали помідорки, в нас ще була зелень. Добре, ціла? Настав час робити соус. Беремо соєвий соус. Дві ложечки. Один. Два. Це суто мій рецепт. Беремо без гірочки. Одна сіль, друга сіль. Ну, давайте так, щоб вона не пропадала. Беремо з вами 100 грам цукру. Ваги в кожного є на кухні, відміряйте. І 100 мл оцту. Все. Робимо маринад. Маринад нам потрібен для того, щоб ми в кінці полили зверху наші помідорчики, і вони, знаєте, так почнуть давати сік, просідати, і знизу будуть найсмачніші помідорчики. Що ми з вами робимо? Ми беремо наші помідорчики. Якщо ви бачите, я не відрізала попки, щоб вони були більш упругі наші, не втрачали форму. От, і потім, коли вони стануть м'якими, дуже легко їх чистити. Так, зараз зробимо перший слой. От, і нашу зеленуху туди. Так, бачите, зовсім трішечки ми зробили. І зараз додамо зеленуху. Так, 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 так. Одна ложечка. Одна ложечка. Одна ложечка, а тут була маленька ложечка, так? Так, пішов другий слой. Обожнюю робити ці помідорки, вони такі смачненькі, що просто... Зараз зробимо другий слой. У нас ще лишиться і на третій. Так буде краще. Сюди можна додавати задля пікантності ще гострий червоний перець. Але я не додаю його, коли, скажімо так, ріжу. Я його отак вже в кінці, бачите, отак, просто рву. Але не забувайте, потрібно буде дуже ретельно помити ручки. Потрамбувати. Так, трамбуємо. Бачите, вони за своєю природою дружаться і влягаються, як їм зручно. Дивіться, скільки місця в нас звільнилося, бачите? До речі, цей рецепт, вони виходять як свіжі. Якщо ви хочете їх собі не в холодильнику тримати і їсти свіжі, а вам подобається десь в грудні відкрити, то ви до маринаду додаєте ще пів стакану оцту та пів стакану соняшникової олії. І як огірочки закип'ятили і залили. Отак от. Якщо ви бачите, що у вас є ще місце, ви можете собі дорізати ще помідорок, щоб вже навірняка. Бо краще зробити це зараз, а не жалкувати потім, сидячи за столом. Це експрес-помідорки. Ви їх поставите до холодильнику після того, як залити маринадом. Можна навіть пару раз, знаєте, поставити на голову. Ну, поперехитувати. І все.
Так. Щоб наш маринад... Ми блендернем його. Щоб цукор рівномірно розподілився. Так, беремо чисту ложечку. Я знайшла, як вдома робити кока-колу. Поєднуємо оцет і соєвий соус. Шуткую. Так, беремо спочатку по 3 ложечки нашого маринаду. От. І дивіться, що найцікавіше. Зараз верхні помідорки починають вже готуватись. Ви щойно додали зелень, щойно додали маринад, і воно вже там між собою жениться, товаришує. От побачите, зробіть один раз, і це буде ваш улюблений рецепт. Додавайте свої якісь родзинки. В мене це соєвий соус. Окрім того, що я додаю соєвий соус, я ще до цих експрес-помідорок додаю запашне ароматне масло. Я його зберігаю в холодильнику, щоб воно не старішало. Мені вчора щойно його привезли з маслобійні, так? Бачите, написано «салат». Я його додаю, я не купую магазинне масло. В мене навіть якщо баночка така, то в мене все одно воно буде ось таке. Я переливаю, і воно в мене зберігається в холодильнику, щоб не старішало. Льоша, це тобі потрібно понюхати. Що ми робимо? Ми беремо на ось таку баночку, я 3 ложечки покладу. І це, ви не уявляєте, ви коли відкриєте, зелень, помідори і оце масло, вони дадуть аромат, наче, ви знаєте, в бабусі з городу нарвали все це і пахне так домом, дачею. Па-ва-ва-вам! Фінішна пряма. Беремо ці золотаві кришечки. Дуже... А, з першого разу ніколи в мене не виходить. Зачиняємо їх. Опа! Так, перевіряємо. І робимо шейк з кожною баночкою, щоб вони дуже гарно в нас подружилися і замаринувалися. Па-па-пам. Так, одна вже в нас готова. Робимо шейк з кожною баночкою, окремо приділяємо їй увагу. І потім робимо ось що. Перегортаємо, щоб все, що в нас було внизу, пішло наверх. І отак декілька разів перед тим, як поставити в холодильник. Якщо у вас прохолодно, є балкон чи лоджія, і там вже... Скільки в нас там в холодильнику? Плюс 3. То можна навіть ставити на балконі, і їм нічого не буде. Там оцет, там соняшникова олія, вони не дадуть зірватися. Або, тому в мене таких банок ще буде штучок 10, це як мінімум, щоб до Нового року вистачило.